Вітаю усіх, хто дивиться «Файний ранок». Це новини. У Тернополі запрацював онлайн-сервіс запису дітей у школи та в позашкільні навчальні заклади міста. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, для того, щоб записати дитину в перший клас, одному з батьків потрібно зареєструватися на порталі, ввести дані дитини та обрати школу за місцем проживання. Після цього батькам прийде повідомлення про запис у чергу впродовж 10 робочих днів. Потрібно принести заяву на зарахування у вибраний заклад та документи, необхідні для зарахування. Це заява встановленого зразка, це свідоцтво про народження дитини, це є довідка медично встановленої форми 086-1О і, власне, третій документ – це копія чи оригінал документа, який підтверджує наявність пільги. Це є обов'язково, тому що згідно наказу Міністерства освіти про зарахування дітей в заклад, мова йде про те, що першочерговими мають право на зарахування ті діти, які проживають на території обслуговування. Територія обслуговування є затверджена рішенням виконавчого комітету, і в кожного закладу вона своя. Крім цього, батьки можуть подавати в різні школи, тобто ніхто не прив'язаний суто до мікрорайону. Таке право ніхто в них не забрав. Начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк каже, електронна реєстрація для запису дітей до цих установ працює на основі технології блокчейн, в якій неможливо змінити чи видалити чергу. Тобто, за її словами, черга рухатиметься прозоро. Не буде виникати ніяких питань з боку батьків на рахунок того, хто має можливість і першочергово надати дитину в той чи інший навчальний заклад. Як повідомила Ольга Похиляк, електронна реєстрація в перші класи триватиме з 1 березня по 29 травня 2020 року. Аналогічно система працює для зарахування дітей у позашкільні навчальні заклади. У ті установи, де потрібно здавати вступний іспит, рішення про зарахування чи незарахування надходить після проходження цього іспиту. Електронна реєстрація до установ відбувається відповідно з графіком, встановленим цими закладами. З ним можна ознайомитись на сайті міськради. Блокчейн – це технологія, яка забезпечує надійне зберігання та передавання інформації на багатьох комп'ютерах, каже доцент кафедри інформатики Тернопільського педуніверситету Валерій Габрусєв. Сьогодні в дошкільних навчальних закладах області проведуть урок добра. Їх 590. Про це Суспільному повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, урок триватиме 20 хвилин. Проведуть його у першій половині дня в усіх вікових групах. Тема цьогорічного уроку – тварини, наші друзі. Ми маємо розуміти, що на сьогоднішній час наше суспільство неодноразово це говорить, це є досить жорстоке, і для того, щоб ми мали покоління людей і розуміння, що таке доброта, де ми її повинні використовувати, такі уроки, і це загальний урок на рівні України, буде проводитися у дошкільних закладах. Всеукраїнський урок добра ініціював благодійний фонд «Щаслива лапа», який розробив конспекти та презентації. Вперше такий урок провели в Україні у 2018 році. Тоді також встановили національний рекорд України – найбільша кількість уроків добра, які було проведено в один день. Такі уроки фонд проводить за підтримки Міністерства освіти і науки. Благодійний фонд «Щаслива лапа» заснували в 2012 році. Його волонтери займаються притулками для тварин, проводять благодійні заходи для збору коштів для безпритульних тварин, а також пропагують гуманне ставлення до безпритульних тварин серед школярів і студентів, розповіла куратор фонду Людмила Інжеєвська. У селі Мар'янівка Тернопільського району під час підготовчих робіт до перекриття храму Української греко-католицької церкви знайшли 5 ікон, яким 126 років. Про це Суспільному повідомив парох храму Різдва Пресвятої Богородиці села Мар'янівка отець Іван Зозуля. За його словами, ікони отець знайшов разом зі старшим братом та майстрами, які роблять ремонт Мар'янівської церкви. Ці ікони підтверджують те, що фундаментаторами храму в селі була сім'я Романа та Ксенії Малевичів.
Ці ікони, які віднайшли, одна із них є зображена свята Ксенія і святий Миколай. Друга ікона – святий Роман і Богородиця. Вони так разом зображені. Інші ще є ікони також, які були віднайдені, то це розп'яття Христа, Діва Марія і святий Іван Богослов біля Христа. Також Богородиця з десятком Ісус. І одна ікона також – це більше образ, початок, напевно, 20-го століття. Ця ікона – Богородиця, яка подає святу вервицю святому Домінікові. У нас довоєнний період в храмі також почергово служили римокатолики, поляки. Їх не було багато, але вони не могли собі дозволити власного костелу, то вони користувалися, духовно використовували наш храм. Як на мене, це своєрідний такий дуже гарний час, який показував дружнє співжиття двох народів, українського і польського. Самі ікони, вони виготовлені на звичайному полотні, який є на даний час дуже сильно знищений часом. Громада Мар'янівки разом з комісією в справах сакрального мистецтва Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви планує відреставрувати знайдені ікони. Такими були новини «Файного ранку». У студії працювала Марія Котенко. На все добре.